Порушена кримінальна справа відносно директора одного з підприємств міста Кам'янця-Подільського за частиною 3 статті 207 Кримінального кодексу України за умисне приховування виручки в іноземній валюті. Директор даного підприємства реалізовував за кордон продукцію власного виробництва, однак виручку від реалізації отримував в доларах США поза рахунком власного підприємства і ніде таку виручку не декларував. Протягом 2010-2011 років даний директор отримав виручки приблизно на 700 тисяч доларів США. На сьогоднішній день триває досудове слідство.